Ну що, йдемо дивитися. В дитячий магазин Дубаю. Настя. Hello. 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 О, це все, що стосується лолів. Давай далі проходь. Ні? А нам фігурки класні такі, різних героїв. А ти мені обіцяла покупати? Да, обіцяла. Да, дуже класні. Слухай, ну вони стоять класно. А, це ж мать дракона. Ага. Да. Да. Я чекаю, доча. Це нова колекція, мам. Нова, так. Да. Тут іде така лялечка і тут іде така. Угу. Велика, знаєш. Да, они как живые. А вот эти герои с Game of Thrones, да. То вон охотники за привидениями даже есть. Звездные войны, да? Не видно, отсвечивает или нет? Отсвечивает стекло. Ну, вот, как раз не глядя. Ну, вот, как раз не глядя.